Прецедент уже створено. Це розслідування злочинів колишньої Югославії міжнародним трибуналом. І тому, маючи такий прецедент, потрібні певні дії в правовій площині. Тобто це мають вже діяти український уряд і відповідні юристи, які мають забезпечити необхідну доказову базу, яка могла би стати основою для розгляду в міжнародних судових інстанціях військових злочинів, пов'язаних з окупацією Донбасу і Криму. В принципі, автоматично нічого тут не, тобто автоматично якогось покарання не настане. Так, політичний сигнал Євросоюз в цій резолюції вперше, до речі, вперше в офіційному документі ЄС така можливість, фактично можливість повторення досвіду щодо Югославії, да, був спеціальний трибунал і були засуджені, були тривалі розгляди судові, які визнані міжнародним співтовариством. Я думаю, що в принципі цілком логічно, виходячи з того об'єму даних, які вже є на сьогодні, пропонувати аналогічні дії стосовно злочинів проти людства на території України. Але для цього політичного натяку недостатньо. Це питання правове. Для цього потрібні дуже серйозні дії української сторони, а також міжнародних судових інстанцій щодо надання необхідного розслідувань, доказів. Тоді це може мати такий же серйозний ефект, як мало розслідування злочинів у колишній Югославії Гаазьким трибуналом. Дякую, пане Олександре. Отже, Україна має бути ініціатором цього процесу. Вона повинна скористатися цією зачіпкою і вже готувати правовий ґрунт для розгляду таких справ в міжнародному трибуналі.